Як зробити сніжинки в школу легко і просто. Але перш за все, підпишіться на канал «Цікаві саморобки», якщо ще не підписані. І поставте вподобайку і натисніть дзвіночок. Візьміть прямокутний папір. Загніть лівий нижній кутик доверху. І зробіть складку. Візьміть ножиці. Відріжте прямокутник. Відкладіть прямокутник в сторону. Зігніть заготовку по центру. І зробіть складку. Зігніть заготовку по центру. І зробіть складку. Зігніть заготовку по центру. І зробіть складку. Візьміть лінійку. Поставте її на папір ось так. Візьміть простий олівець. І проведіть лінію за допомогою лінійки. І відріжте за цією лінією. Заберіть папір зверху. Він для сніжинки буде не потрібен. І малюйте, повторюючи за мною. За бажанням можете взяти маркер і обвести контури малюнка. Ось ці заштриховані області паперу потрібно буде відрізати. Дуже важливо, щоб сніжинку було легше вирізати, потрібно розкрити заготовку ось так. І відріжте зайве. Тепер знову складіть заготовку для сніжинки і відріжте за темними лініями. Акуратно розкрийте папір. І накрийте сніжинку чимось важким, щоб вона вирівнялася. Візьміть той прямокутник паперу, який ми відрізали в самому початку. І зігніть його кутик. Так само зігніть з протилежної сторони. Відріжте трикутники по їх краєчках. І зробіть таку саму заготовку
яку ми робили раніше. Зробіть заготовку для сніжинки з іншого трикутника. Намалюйте візерунок, повторюючи за мною. Відріжте зайве. І розкрийте сніжинку. Намалюйте візерунок на іншій заготовці. Відріжте зайве. І розкрийте сніжинку. І чудові прикраси на Новий рік через Різдво готові. А ви змогли зробити сніжинки? Напишіть у коментарях.